Так само відчувається вплив Коломойського на українське небо. Українці стають ще більше відрізаними від світу. Раніше омріяну подорож літаком можна було здійснити чи не єдиним у нас лоукостером Візеєром. Нині ж компанія згортає половину маршрутів. Офіційно кажуть, через курс гривні та війну, але за лаштунками говорять, що й через те, що Візеєру не вдалося взяти гарні маршрути. Бо компанія МАУ, причетна до олігарха Коломойського, завдяки своїм ставленикам у Державіаслужбі, стала фактично монополістом українського неба. Тож тепер українці можуть лише мріяти про далекі країни, адже ціни у МАУ дуже кусаються. Полетіти з Києва на Кіпр коштує 1500 гривень, тоді як в Запоріжжя – 2500, хоча туди – вчетверо ближче. А от найдорожчий квиток залізницею зі столиці до славного козацького міста коштує 500 гривень. В Запорожье, если в одну сторону, то 2511, если в две стороны, 3671. Если вы хотите в Ужгород, то в одну сторону 2229, а туда-обратно 3564. Європейці досить часто користуються бюджетними авіакомпаніями. Причина такої популярності – дешеві квитки. Так, наприклад, переліт лоукостом з Лондона до Вільнюса, а це 1700 кілометрів, коштує всього 1500 гривень. А от комерційні авіаперельоти в Європі майже такі ж, як і в Україні. От тільки зарплата у європейців мінімум у 5 разів більша. Проте на внутрішніх вітчизняних рейсах ситуація значно складніша. І ціни тут кусаються, і перельоти збиткові. Причина проста – немає заповнюваності, яка б давала змогу авіакомпаніям хоча б повернути вкладені гроші. Єдина причина літати збиткові внутрішні рейси в Україні є у тих авіакомпаній, у яких є розгалужена мережа міжнародних рейсів. Тоді для чого їм внутрішні рейси? Для того, щоб зі Львова, наприклад, привезти собі пасажира до Києва, який далі полетить. А поки польотами всередині країни користуються або співробітники авіакомпанії, яким це нічого не коштує, або бізнесмени, яких просто не влаштовує розклад руху потягів. Якщо був би скоростний поїзд, трохи раніше приходив би і трохи пізніше уїжджав би, щоб було час вирішити справи свої в Києві, я би пользувався поїздом. Експерти авіаринку пояснюють, що більше літак, то дешевші на нього квитки. Є розкатані, скажімо так, направлення, на яких літає достатньо великий тип воздушного судна. Там 180 місць, там 190. І собівартість на одне крісло, на такому воздушному судні, наприклад, на Ларнаку, воно гораздо ніже, якщо б ганяти 30-місний СААП на Львов. У вартість квитка входить 1% – плата за зліт та посадку, 30% – пальне, 7% – аеропортовий збір, 8% – навігація, 10% потрібно заплатити за пасажирський збір. Технічне обслуговування літака обійдеться у 32%. 1% бере екіпаж на добові та харчування, а от пасажири з'їдають у середньому 5%. І всього 6% прибутку отримує авіакомпанія. Самі ж авіатори кажуть, одна з причин високої вартості авіаперельотів в Україні – це фактична відсутність конкуренції та розрахунки за переліт навіть усередині країни валютою. Якщо на одному тому самому напрямку будуть працювати 2-3 компанії, ціна буде автоматично зменшуватись, тому що є необхідність виборювати свого пасажира. Для того, аби створити конкуренцію, потрібно залучати до польотів авіаперевізників із-за кордону. Але реальний наплив іноземних авіакомпаній можливий лише через прозорі правила надання ліцензії та викорінення корупції. Ярослав Марченко, Дмитро Матвієнко та Ростислав Чемко. Факти ICTV.